Меморіальну дошку на честь загиблих моряків есмінця лейтенант Зацаріони відкрили на морвокзалі. Цей корабель потонув 100 років тому під час Першої світової війни біля острова Зміїний. Корабель наїхав на німецьку міну під час перевезення гарнізону для встановлення радіостанції. У складі екіпажу було 42 моряки. Близько 10 років тому аквалангісти дістали деякі артефакти з носової частини есмінця, але зараз підняті з дна об'єкти перебувають у музеї Криму. Нову експедицію для пошуку артефактів військово-морські сили планують організувати наступного року. Все мы знаем, что остров, судно еще находится там, и находятся еще многие артефакты, которые могут быть подняты со дна Черного моря в районе острова Змеиный. И я думаю, что после того, когда будут произведены эти археологические подводные находки, то они найдут достойное место в экспозиции. Я надеюсь, что вновь восстановленного Музея морского флота Украины, потому что все мы, наверное, слышали последние новости. Администрация морских портов Украины пытается сейчас решить вопрос, и она, в общем-то, и движется в этом направлении, чтобы вернуть Музей морского флота в здание английского клуба, в то знаковое место, где он находился до момента пожара.